Ця рибка в томатному соусі точно вас здивує. Беремо очищений хек і нарізаємо його шматочками. У мисці змішуємо борошно з сіллю, обвалюємо в цій суміші рибку, обсмажуємо кожен шматочок на пательні до золотистої скоринки. Тим часом нарізаємо цибулю та моркву, тушкуємо їх до м'якого золотистого кольору. Окремо готуємо томатний соус. Виливаємо соус на пательню з овочами, додаємо нашу рибку. Усе разом тушкуємо кілька хвилин і даємо страві настояти. Потім відкладаємо і даємо трохи охолонути.